До нас приєднався гість Сергій Кравченко, голова Національної медичної палати. Доброго дня. Добрий ранок. Будемо говорити на серйозні теми. Пробуємо. Так, давайте спочатку поговоримо. Якраз вчора з'явилася новина про те, що в Україні вже затвердили план вакцинації населення. Трошки нагадаю інформацію. Оперативний штаб Міністерства охорони здоров'я з вакцинокерованих інфекцій затвердив план імунізації населення від коронавірусу. Першими в Україні щеплення отримають люди з високим ризиком зараження COVID-19, звісно, і ті, хто виконує критичні функції в боротьбі з пандемією. І, власне, щодо плану, загалом план вакцинації в Україні передбачатиме 4 етапи. Січень-квітень, тобто з січня по квітень 2021 року, люди з найвищим ризиком інфікування та розвитку COVID-19 мають отримати вакцину. Далі квітень-червень 2021 року йдуть люди із надзвичайно високим ризиком інфікування та розвитку коронавірусу і ті, хто надає медичні послуги, тобто медики. З червня по вересень 2021 року люди з високим ризиком інфікування та розвитку COVID-19 і ті, хто виконують функції безпеки, підтримки безпеки та життєдіяльності. І у вересні, з вересня 21 по березень вже 22-го, уявляєте, так? Люди, знову ж таки, з підвищеним ризиком інфікування і ті, хто виконують функції, знову ж таки, з безпеки держави і таке інше. Щодо звичайних людей. Так, але основне питання, яке мали би визначити, це цей центр, якою вакциною ми будемо вакцинувати українських громадян, от, і де ми її візьмемо? Ну, дивіться, є китайська, є американська, є британська, є ще одна. Про яку але нещодавно говорили, Зеленський так. Але казав, що тільки в крайньому випадку. Ні, насправді є трохи більше 200 науково-дослідних центрів, які займаються розробкою вакцин, їхніх клінічних, її клінічних досліджень та реєстрації. От. Що стосується американських, німецьких, китайських фармацевтичних компаній, то це дещо інша історія. Чому? Бо розробляють вакцини одні організації, а масштабують на фармпідприємствах та реалізують інші. Щоб ви розуміли, да, наприклад, компанія Pfizer, вона не займається розробкою вакцини. Цю вакцину розробляв BioNTech, науково-дослідний центр в Германії. Наприклад, вакцину компанії Moderna розробляла Кембриджський університет. Вакцину компанії AstraZeneca розробляв Оксфордський університет. Ну, от, і так далі. Російську вакцину ФСБ? Ні, чому. Російську вакцину розробляв безпосередньо інститут Гамалії в лабораторії Дениса Лагунова. От, Денис Лагунов та його колектив. Доволі непогана вакцина. Ну от щодо якості вакцин, так? Взагалі-то, я не знаю, як це правильно з точки зору там медичної, так, епідеміологічної називається, але ж є така практика, коли, закриваючи очі, так би мовити, тестують вакцини. Тобто знімають наліпки, знімають бренд, який виробник, так, тестують на там тисячах, на сотнях людей цю вакцину, крім того, беруть там у плацебо, і, власне, роблять результати, так, роблять свої висновки. Медики кажуть, оця вакцина працює добре, оця має такі побічні дії, оця має такі там наслідки. Насправді це все визначається міжнародним законодавством, починаючи від Нюрнберзького кодексу, Хельсінської декларації та міжнародних фармацевтичних правил. От, та таких стандартів, як належна лабораторна практика, належна клінічна практика, належна виробнича практика та належна практика по дистриб'юції лікарських засобів виробів медичного призначення. Отак. Тобто це робиться така? Абсолютно робиться. От на даний час є зміни по якраз клінічним випробуванням, які рекомендував вакцинальний комітет Всесвітньої організації охорони здоров'я. Був проведений зазначений комітет. Всесвітня організація охорони здоров'я визначила критерії для розробки вакцини від коронавіруса. Крім всього, рекомендувала всім країнам змінити свої регламенти по проведенню клінічних досліджень та реєстрації вакцин на процедуру екстреної реєстрації з метою подолання всесвітньої пандемії COVID-19. Але не була визнана одна єдина вакцина, яка от точно працює добре. Європейське товариство тільки визнало Pfizer, фактично. Ні, насправді на даний час зареєстровано у відповідності до чинного законодавства і міжнародних фармацевтичних правил російська вакцина Sputnik 5. От вона була першою зареєстрована по процедурі екстреної реєстрації.
От після того була зареєстрована по процедурі екстреної реєстрації вакцина компанії Pfizer британським регулятором. От і на даний час пройшла реєстрацію компанія Pfizer та Moderna у американського регулятора FDA, якраз так само по процедурі екстреної реєстрації. Яку вакцину чекати нам в Україні? На що розраховувати? На даний час ми не можемо розраховувати на жодну вакцину. Чому? Бо минулого тижня генеральний секретар ООН відвідував Німеччину. От, і під час цих відвідин він зазначив от, і примінив таку дефініцію, як вакцинаціоналізм. От, що він мав на увазі? Він мав на увазі, що велика кількість економічно розвинених країн зарезервувала велику кількість вакцин, розробленої по різним технологіям, а основні чотири технології противірусних вакцин – це пептидні, вірусні вакцини, векторні вакцини та основані на матричній РНК. От. І економічно розвинені країни зарезервували велику кількість зазначених вакцин від різних фармацевтичних виробників, от в десятки разів більше від потреби своєї, так, от, для там того, щоб разів для того, щоб щепити власне населення. От. Тому Генсек звернувся до економічно розвинених країн і застосував цю дефініцію вакцин націоналізму, сказав, що з таким підходом ми не подолаємо всесвітню пандемію, тому що країни третього світу та країни, які розвиваються, залишаються без вакцини. І там ще був такий нюанс, що вони 10% закуплених вакцин будуть постачати в країни, які потребують, і Україна в тому списку. Ні. Тобто ми країни, які не можемо отримати. От, далі продовжив генеральний секретар ООН. Якраз всесвітню ініціативу COVAX ініціювала Організація Об'єднаних Націй. Тому він так само звернувся до економічно розвинених країн і попросив, щоб частину вакцин надмірну, яку вони зарезервували, вони передали Організації Об'єднаних Націй для реалізації міжнародної ініціативи COVAX. От, це перше. Друге, на даний час ініціатива COVAX і ООН навіть не знає, яку вони будуть використовувати вакцину для реалізації цієї ініціативи всесвітньої, тому що у них її нема. Крім цього, генеральний секретар ООН заявив про те, що дефіцит програми COVAX на грудень-січень текучого року складає 5 мільярдів доларів, а сама ініціатива COVAX на 2021 рік – значить, має дефіцит бюджету в 20 мільярдів доларів. Тобто я правильно розумію, що ви не вірите в те, що в наступному році українці будуть вакциновані? В даний час ні. Чому? Бо у нас навіть немає відповідальної особи уповноваженої, яка б вела перемовини з ООН та Всесвітньою ініціативою COVAX, яка була підписантом цієї ініціативи. І мало того, у нас не проходила процедура ратифікації відповідних угод. Ну, це легко, у нас же є слуги. Ну, напевно є, але якщо з іншої сторони у нас партнерів немає. Розумієте, нам протягом півроку розповідали про те, що відбуваються якісь процеси, а виявилося, що це імітація бурної діяльності. От. Бо ми сподівалися на ініціативу COVAX, але не розуміючи про те, хто буде її реалізовувати і яким чином. От. А інші країни економічно розвинені, вони займалися диверсифікацією ризиків, тому вели перемовини з усіма науково-дослідними центрами, які займаються розробкою вакцин, та всіма фармацевтичними компаніями, які фінансують ці розробки. Розумієте? Ну, це суперечить, власне, тому, що розповідає Степанов, що говорить Зеленський навіть в інтерв'ю міжнародним виданням. Ну, я не думаю, щоб він брехав. Ну, давайте, по-перше, відповімо на питання, яке відношення Зеленський і Степанов має до вакцинології та імунобіологічних препаратів. Ну, але вони державні діячі? Да, державні діячі, але, на жаль, їхнє оточення низькокваліфіковане, мало професійне. Тому керівництво держави і вішають локшину на вуха, і виявляється таким чином, що ми на щось сподіваємося, а в результаті дізнаємося про те, що наші сподівання марні, бо нічого зроблено не було. Так от, я хотів би продовжити і вам пояснити. От, наприклад, яка була стратегія Сполучених Штатів Америки? От, на даний час багато говорять про російську вакцину Sputnik 5, багато говорять про вакцину компанії Pfizer та Moderna, але от жодним чином чомусь ніхто не говорить про компанію Sanofi,
GlaxoSmithKline, які є насправді світовими лідерами, є монополістами і конкурентами між собою, ці дві компанії, якраз на ринку імунобіологічних препаратів, такі як вакцини. Угу. А чому? Тому що ці дві компанії глобальні. Історія їхня нараховує більше вже майже два століття. Вони дуже дорожать своєю репутацією. Вони займаються розробкою вакцин від COVID по трьом основним технологіям. Крім всього, на даний час вони за свою репутацію переживають і йдуть по повній процедурі розробки, дослідження і регістрації вакцини. А крім всього, ви знаєте, що компанія Sanofi та якраз компанія GlaxoSmithKline об'єдналися. Об'єдналися. Тобто німецька і... Та британська. А чому? Тому що у однієї компанії є гарна технологія розробки і виробництва вакцин, а у іншої є дуже гарний ад'ювант. Що таке ад'ювант? Це якраз елемент, який підсилює імунну відповідь. Розумієте? Вони вічні конкуренти і борці за ринок, вони об'єдналися заради того, щоб виробити якісний продукт, і вивести його на ринок по класичній процедурі. Так мало того, Сполучені Штати Америки профінансували цю розробку і зробили предоплату до цим компаніям в розмірі 2 мільярди 100 мільйонів доларів. Крім всього, збігаються в будь-які... Крім всього, так само фінансували компанію Moderna, так само предоплату робили компанії Pfizer, вели перемовини там з AstraZeneca, і таке інше. Тобто країни диверсифікували свої ризики, вели перемовини з різними розробниками та виробниками. А що натомість робила Україна, скажіть мені, будь ласка? Нічого. Як завжди чекаємо. Дивіться, а у нас вже... на даний час, наприклад, ви що знаєте про векторну вакцину від коронавірусу від компанії Johnson & Johnson? Їхню вакцину розробила голландська компанія Курсел. А чому ми так постійно говоримо про 2-3 класичних вакцини, про які говорять всі, а про решту... Я так розумію, вони мають хороші продюсерські оці центри, так? Наприклад, ви щось чули про компанію CanSino? Китайську. Яка так само розробила векторну вакцину, яка найближчим часом буде зареєстрована. Ну, дивіться, це те, що ви хизуєтесь знаннями. Я не хизую своїми знаннями. Я говорю про те, що всі країни... Економічно розвинені, європейські. Вони займалися питанням перемовин. Чому? Бо вони розуміли, яка над них відповідальність. То розумієте? В даному випадку. У мене одне питання. А чим же ж натомість займалася, наприклад, Україна? Органи державної влади? Нічим. А до чого тут українські науковці? Ми маємо змогу створити. У нас немає можливості. В Україні жодних шансів у нас на розробку вакцини вітчизняної у нас немає. В нашій країні немає навіть жодної лабораторії класу BSL-3, де б ми могли проводити відповідні дослідження інвітро в пробірці, лабораторні. У нас немає жодної лабораторії в нашій країні з віваріям, де б ми могли проводити доклінічні випробування на тваринах. Не тільки на білих мишах, кроліках, але й на приматах. У нас немає жодної лабораторії з приматами. Розумієте? А говорити вже далі про виробництво, масштабування, проведення клінічних досліджень там на добровольці, таке ми навіть не можемо на даний час. Розумієте? А що нового штаму коронавірусу якраз? Щодо української вакцини мається. Виявлено у Великій Британії. Ми ще з тим не розібралися, так, фактично. А зараз вже новий штам коронавірусу. Чи є вже напрацювання в цьому сенсі? Які країни вже займаються тим, аби створити нову вакцину? Закінчимо з вакциною і діяльності тих чи інших країн. Наприклад, останній приклад – це Російська Федерація.
от, яка профінансувала дослідження розробки вакцин пептідних, вірусних та векторних у своїх науково-дослідних інститутах, а крім всього, на території Російської Федерації ще проводилося випробування вакцини компанії AstraZeneca, яка була розроблена Оксфордським університетом. Вона так само буде зареєстрована в Російській Федерації, і при потребі вони будуть її використовувати. Розумієте? Незважаючи на те, що у Російській Федерації є три власні вакцини. Розумієте? Mm-hmm. От так от. От. Що стосується нового штаму коронавіруса британського. Ну, по-перше, для РНК-вірусів характерна така річ, як мутація. От. Що таке мутація вірусів? Є такий фермент, от, РНК-полімераза, який будує безпосередньо, проводить реплікацію генома. От. І, як відомо, в світі немає нічого ідеального, і тому цей фермент РНК-полімераза так само допускає помилки. І таким чином у нас з'являються нові штами вірусів. На даний час нам відомо, що британський штам віруса, він дещо більше контагіозний, тобто заразний. Угу. От, це вже достовірно. Виявлено і підтверджено нашими колегами Великої Британії. Так само наші колеги Великої Британії розробили, визначили індекс контагіозності, тобто базове репродукційне число. От. І якщо для попередніх штамів коронавірусу він складав приблизно 2,6, це про що говорила? Що від одної хворої людини може заразитися від 2 до 3 людей. То от, щодо нового штаму британського віруса, індекс контагіозності збільшився до 3,1, і на даний 3,9, наскільки я пам'ятаю, так? Бо попередній індекс так само збільшувався. І на даний час ми знаємо, що від однієї хворої людини може заразитися від 3 до 4 людей. От так от. Що стосується мутації гена, який кодує поверхневий S-білок. Тобто S-білок – це капсиду віруса, яким він цепляється до рецептора клітини. Якраз цей S-білок, він є основним патогеном, да, інформація про нього, для розробки вакцин. Він значно не змінився. Тому всі розроблені вакцини, які на даний час є, вони будуть імуногенними і по відношенню до цього штаму вірусу. На жаль, наш ефір підходить до кінця. Чим ми підсумуємо? Невже все так погано? Є все-таки якась надія на те, що все буде добре і в Україні з'явиться вакцина? Ну, на даний час я знаю, що українські громадяни почали вакцинуватися від коронавірусу в Російській Федерації. Чому? Бо всі громадяни України, які на законних підставах мешкають в Російській Федерації, тобто мають посвідку на постійне проживання, тимчасове, студентську візу або робочу, наші громадяни подали відповідні заявки в Міністерство охорони здоров'я Російської Федерації, їх включили в клан, ну, це їх власна відповідальність. В план проведення вакцинації. Тому от українські громадяни вже в Росії починають вакцинуватися. Просто якщо щось буде не так, то вони потім повернуться до України будуть лікувати з побічними ефектами. Повірте мені, буде все дуже добре, тому що російська вакцина непогана. Крім всього, інститут Гамалії співпрацює з Оксфордським університетом. Вони один одному допомагають. От. Тому з цього приводу не потрібно якихось, знаєте, політизувати це питання. Воно є виключно гуманітарним. Гуманітарним, медичним. От. Політизувати його не потрібно. Але суперечно. Тим не менш, ми дуже вдячні вам. З нами в студії був Сергій Кравченко, голова Національної медичної палати України. На цьому маємо прощатися з вами. Ми дуже вдячні вам за увагу. Не забувайте і підписуйтесь на наш YouTube-канал «Правда тут» і лайкайте наші відео. А також не забувайте за дзвіночок. Він вам буде нагадувати про найсвіжіші і найцікавіші новини, які завжди є у нас.